як дожену. А що тоді? Побачиш. Ось. Квитки на новий фільм. Квитки? Знаєш, як було важко дістати? Ну, що це за фільм? Та забув, як називається. Індійський якийсь. Індійський? Ні, я не можу. Не можеш? Чому? Це ж увечері. Ввечері. А увечері в мене побачення. Побачення? Так. Шкода. Що ти робиш? Дурний! Що ти робиш, дурний? Я ж пожартувала, ну що ти робиш? Дурний, не дурний, а відірвав найкращу дівку в світі. Thank you.
його дивовижні очі. Радості не зможу передати її іншому. Я так хочу віддати цю радість тобі. Слухайся мене, моя дівчинко, і ти станеш великою. Мені ніхто в житті не казав, моя дівчинко. Моя люба дівчинко. Часу, рік, півроку, місяць, потім вирішиш, я прийму все. Thank you.
Ось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець, зляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі, сумні, смуток і радість нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я увізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав мрії.